Всім привіт! Презентую вам лад труси чоловічі бренду Leverage та Towland. Є різних кольорів та різних розмірів. В лад є боксерки та сліпи. В лад є 62 одиниці. Вартість лоту 2460 гривень. Матеріал котон та еластан. Розмір від М до XL. Собівартість 1 одиниці 40 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!